Нестача коштів на матеріали, брак приміщень та невелика кількість симпозіумів – це лише невеличкий перелік проблем народних майстрів, з якими вони стикаються щодня. Аби обговорити стан народного мистецтва в умовах сучасного міста та його майбутнє, майстри з Дніпропетровщини, Запоріжжя, Полтави та Черкас зібрались у нашому місті на науково-практичну конференцію. Гончари з 30-річним стажем Олександр Вільчинський каже, молодь до майстерень нехай і небагато, але йде. А ще чоловік згадує золоті часи, коли 10 років поспіль у Чигирині проводили майстер-класи. Та додає, таких би зараз та побільше. 10 років набиралося 18-20 молодих людей, кращих з України збиралися 4-5 майстрів традиційного гончарства і працювали місяць. Потім був підсумок роботи, забралися в музей, а ми їхали додому.